Дев'ятикласник з Долбунівської гімназії Євген Жданюк зі всіх предметів перевагу надає фізиці та бере участь в олімпіадах з цієї дисципліни. Євген каже, підготуватися можна було б краще, якби на шкільних уроках фізики проводили досліди та експерименти. Мене досить цікавить написання наукових дослідницьких робіт МАН, а обладнання для написання цих робіт у нас просто відсутнє. У нас нема на чому проводити досліди. Більшість дослідів нам розказують на пальцях. Ми просто не можемо побачити. А обладнання, яке є, воно ще більшість з радянських часів, і воно вже застаріле і дає досить неточні показники. Наталя Рудик вчителем фізики у гімназії працює 9 років. Каже, весь цей час обладнання не оновлювалося. То розказує так, от діти, є електрофорна машина, яка виробляє електричну енергію, таким чином ми маємо електризацію. Якщо торкнутися, то волоси стануть дибом. Бачили картинки в інтернеті? Оце вони так. Таким чином машину бачили, картинки бачили і уявляють, що вона має зробити. Купа дротиків, батарейок, термометрів та ще якихось незрозумілих деталей. З усього цього пані Наталя намагається зробити працюючий механізм і наочно продемонструвати учням закони фізики. Беремо лінзу, вставляємо лінзу, тримаю, отут беру ще одну резиночку, притримую, а другою рукою направляю лазером, показую дітям заломлення світла там чи відбивання світла. Яке саме обладнання придбати для проведення практичних та лабораторних робіт, будуть визначати безпосередньо у кожній школі, спілкуючись з освітянами. А вибрати буде з чого, кажуть в обласному управлінні освіти. В наказі передбачено декілька блоків, в тому числі блок, наприклад, от переді мною лежить блок номер 3 – цифрові вимірювальні комп'ютерні комплекси. Сюди входять аналогово-цифрові перетворювачі, датчики напруги, датчики струму, датчики заряду і так далі. Тут великий перелік на 4 сторінках. Отримати сучасне начиння для кабінетів фізики зможуть ті райони, де немає заборгованості з виплати зарплати вчителям, кажуть в управлінні освіти. У Здолбунові з цією проблемою впоралися. Там освітяни, окрім зарплати, отримують ще й надбавки. Отож, вчителі-предметники повинні визначитися, яке саме обладнання їм вкрай необхідне. До кінця року воно буде закуплене і надійде до гімназії. Алла Сищук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».